На Сумщині визначили дві базові лікарні для дітей та одну для дорослих на випадок виявлення хворих на коронавірус китайського типу. Усе через оголошену ВОЗ міжнародну надзвичайну ситуацію. У випадку загрози епідемії у кожному місті мають створюватися спеціальні бокси. Євгенія Токарєва дізнавалася, як у Сумах готуються до зустрічі з цим видом вірусу. У Сумах хворих із підозрою на коронавірус вестимуть до цього відділення інтенсивної терапії та реанімації. Воно для дорослих. Тут три палати, одночасно у них зможуть прийняти 6 людей. Є офіційно ці хворі, які одужали пацієнти, скажімо, вони зараз не хворі. Безпосереднє зараження відбувається, коли людина наближається близько, ближе, ніж 2 метри, ви це, мабуть, теж чули. Механізм передачі повітряна крапельна, але більше, треба сказати, крапельний. Тобто вірус знаходиться у краплинках слюни, виділені з носу і тобто в повітрі не літає просто так. І тому засоби індивідуального захисту, вони дійсно захищають. Відділення інтенсивної терапії та реанімації має ізольовану вентиляцію. Привозитимуть хворих сюди спеціально визначеними маршрутами. Визначені маршрути пацієнтів, як вони будуть, ну, у випадку підозри на це захворювання, як вони будуть евакуватися з того міста, де вони встановлений був діагноз, сформовані дві спеціалізовані бригади екстреної медичної допомоги, в склад яких входить пульмонолог, інфекціоніст, анестезіолог та фельдшер, які будуть доставляти в спеціально обладнаних машинах, медичному транспорті цих хворих до госпітальних баз. У самий бокс потрапити сьогодні не дали. Там є інфекційні хворі. І не лише з вірусними недугами. Поки на місцевому рівні виявити новий коронавірус сумські лікарі не можуть. Немає відповідних тест-систем. Їх, сказали сьогодні на брифінгу, у Міністерстві охорони здоров'я немає навіть в країні. На сьогодні ми ще очікуємо цієї поставки. Ми маємо підтвердження від компанії-виробника, що вони на фінальному етапі перевірки та тестування, тому ми очікуємо їх найближчим часом до України. Наразі в нас достатній лабораторний потенціал, який необхідний для того, щоб виключити будь-яку респіраторну вірусну інфекцію. І у випадку крайньої підозри ми будемо використовувати референс-лабораторію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Від коронавірусу у світі померли станом на ранок 31 січня 213 людей і понад 10 тисяч хворих, сказала Ірина Троцька. Наприклад, у сезоні 2015-2016 років від грипу в Україні померли 1100 хворих. Євгенія Токарєва, Катерина Гладенка, Олександр Гордос. Новини на Суспільному. Суми. Додам, у разі підозри на коронавірус у дітей їх госпіталізуватимуть до інфекційних відділень дитячих обласної та міської лікарні. На Сумщині у 18 людей виявили грип штаму А1. Про це сказав Михайло Мацюк, заступник директора лабораторного центру МОЗ України. За останній тиждень по області звернулось 8429 осіб. Це на 48% вище, чим за минулий тиждень. Поріг ми перевищили теж на 48%. Райони практично в нас майже всі задіяні. Сама висока захворюваність у нас у Лебединському районі в 1,8 рази виросли, по місту Суми в 1,8 рази виросли. Так що тут глухів, тут взагалі у них там була спорадична, а виросли аж почти в 23 рази. Ми обстежили 59 хворих, тяжких хворих, ті, які з пневмоніями лежать і з іншими тими ускладненнями лежать у лікарнях. І 59 осіб ми обстежили, у них виявлено 18 хворих, виявлений А1 пандемічний грип. Так? От, і ще в 5 випадках інші вірусні інфекції.